Розпочати вчасно опалювальний сезон 2022-2023 років – одне з нагальних питань, яке наразі вирішують у Сумській міськраді. Це не тільки ремонт самих комплексів, самих теплогенеруючих станцій, їх відновлення також в тому числі, а також це ремонт комунікацій. Також на часі поточний ремонт доріг у місті. Ми сьогодні ремонтуємо дороги, тільки аварійні ділянки, і виділяємо це на це кошти, на жаль, в 10 разів менше. Якщо ми планували 80, то ми виділили зараз тільки 8 мільйонів. Це пов'язано з тим, що сьогодні всі кошти направляються на інші потреби. Це у нас вода, це у нас комунікації, це у нас електрика, це у нас транспорт, це у нас медицина, це у нас дистанційна освіта. Крім цього, це виплати заробітної плати усім працівникам бюджетних установ. Майже повністю вдалося профінансувати і матеріальну допомогу бійцям добровольчих формувань. Наразі ще триває обробка деяких заявок. У місті також продовжують видавати гуманітарну допомогу. Це вже більш розширена кількість людей і самих категорій. І на наступному тижні ми теж будемо продовжити дану роботу. Щодо ситуації з пальним, то для вирішення проблеми ще необхідний час, говорить міський голова. Ми, верніше, планували, чекали на те, що на минулому тижні, наприкінці минулого тижня ситуація буде трошки покращена, але те, що нам обіцяють сьогодні на державному рівні, що ситуація буде покращена десь протягом 2 тижнів. Ситуацію щодо ціноутворення на товари першої необхідності та в цілому роботу магазинів продовжують перевіряти мобільні групи. Ті, хто сьогодні дозволяє собі підняти ціни, продавати гуманітарку, порушити права споживачів, працювати по видачі спиртних напоїв, коли це заборонено, порушити просто правила торгівлі, то, вибачте, їх ми будемо карати. За словами міського голови, у Сумах все більше підприємств вже повернулися до роботи. Це і виробничі заклади, кафе, ресторани, різні магазини тощо. Ми бачимо, що сьогодні дійсно люди повертаються. А повертаються тому, що є відповідна, я думаю, впевненість в тому, що ми захищені, тому що сьогодні кордони захищені, війська у нас сьогодні нас обороняють, сьогодні добровольчі формування чергують, порядок підтримуємо. Ми для цього робимо все можливе, для того, щоб містяни себе почували в безпеці. Новини СТС. Представники добровольчих формувань Сумської громади зможуть безкоштовно їздити у громадському транспорті. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет. Комунальний перевізник вже надає бійцям безоплатні послуги. До угод з приватними перевізниками зміни обіцяють внести днями. Пільга для добровольців діятиме до завершення воєнного стану. При собі просять мати відповідні посвідчення. Прийняли таке рішення, виконавчий комітет повністю підтримав це рішення, що у нас добробати і в приватному, і в комунальному транспорті вже від вчора мають право на безоплатний проїзд. І я думаю, що це справедливо, чесно і правильно. Дмитро Петренко професійно займається кульовою стрільбою з 2008 року. До участі у Дефлімпійських іграх планував готуватися довго і наполегливо, але війна внесла свої корективи. 2 тижні ми тренувалися в Польщі. Скажімо так, 2 тижні – це дуже було мало, але я постійно був на зв'язку зі своїм тренером. Скажімо так, були постійні психологічні настанови, ми планували, скажімо так, ці змагання, як себе вести. І, говорить, я не здався і взяв срібло. Срібною призеркою на 24-х літніх Дефлімпійських іграх стала і сумська волейболістка Анна Затилкіна. Активно хвилювалися за нашу Україну, за наших рідних. Дякуємо, що є така можливість тренуватися під час такої складної ситуації в Україні. Дякуємо федерації, дякуємо всім нашим українським воїнам, що нас захищають. Українська збірна отримала шалену підтримку від глядачів на бразильській дефлімпіаді, говорять учасники та тренери. В той ситуации, в которой они оказались в это время, очень сложно было подготовиться. То есть тренировочный процесс был нарушен. Но вот сила духа их, стремление к победе, большая мотивация.
Саме це, говорить, допомогло українцям отримати 138 медалей на спортивних змаганнях людей з порушеннями мовленнєво-слухового апарату. У загальнокомандному заліку Україна виборола перше місце серед 71 країни-учасниці ігор. Ми сьогодні всьому світові показуємо дійсно приклад волі духу, сили духу, незламності характеру, єдності, і сьогодні ми єдині з нашими спортсменами. Сумські призери 24-х Дефлімпійських ігор у Бразилії отримали подяки та сертифікати на 50 тисяч гривень. Спортсмени вже готуються до чемпіонату Європи, де розраховують лише на перемоги. Новини СТС. Вибухотехніки продовжують розмінування на Сумщині. Цього разу поліцейські сапери обстежили два села на Лебединщині. У Ворожбі оглянули російський танк, а біля московського Бобрику знайшли касету, якою споряджається ракета «Ураган». Цей боєприпас ми виявили, він був повністю заповнений касетами в кількості 10 штук. Ці всі касети ми знищили з зарядом вибухової речовини накладним. Після знешкодження заряду у землі лишилася вирва, а уламки від бомб розлетілися на десятки метрів. Ось ми бачимо залишки від цієї касетної бомби. Ось такі елементи, які знаходяться в ній, вони вилітають і повинні поражати живу силу противника. Поліція вкотре наголошує, якщо ви знайшли підозрілі предмети, схожі на боєприпаси, у жодному разі не підходьте до них та повідомте про знахідку поліцію або військових. Новини СТС. Нічні обстріли Сумщини. Опівночі 31 травня ворог з літака, який не перетинав кордон України, здійснив два пуски ракет по території Ясманської громади. Майже одночасно з цим розпочався артобстріл Білопільської громади із САУ. Також о 3-й ночі з території Росії обстріляли Великописарівську громаду. Близько 10 ударів артилерії. В усіх випадках обійшлося без людських жертв. Інформація про руйнування уточнюється. За обстріл населених пунктів Сумщини снарядами, начиненими флешетами, розпочато кримінальне провадження. За даними слідства, вранці 30 травня цього року російські військовослужбовці обстріляли з території РФ Середнобудську громаду снарядами, начиненими гострими цвяхоподібними металевими дротиками – флешетами. Подібними снарядами посічено 4 будинки мирних жителів. На Сумщині створили новий підрозділ ЗСУ. Військовослужбовці новоутвореного підрозділу Збройних сил України склали присягу та готові до виконання бойових завдань, повідомляють у Сумській ОВА. Присвоїв майже 250 тисяч гривень бюджетних коштів під час ремонту амбулаторії. Екс-заступнику директора ТОВ повідомлено про підозру. За інформацією одного з місцевих інтернет-видань, підозрюваним став член виконкому Сумської міськради за квоту Європейської солідарності Максим Лашутко, який нині є директором фонду підтримки підприємництва Сумської облради. За даними слідства, зазначене ТОВ у 2020 році виконувало капітальний ремонт приміщення з утепленням стін та покрівлі амбулаторії у селі Терешківка Сумського району. Достовірно знаючи, що товариство не виконало в повному обсязі умови договору, заступник директора завірив власним підписом та скріпив печаткою акти приймання виконаних будівельних робіт. Відтак, на рахунок підприємства було перераховано близько 1 мільйона гривень. Однак, за висновком судової будівельно-технічної експертизи, до актів виконаних робіт включені роботи, які фактично не виконувались, та матеріали, які фактично не використовувались. Завищення складає майже 250 тисяч гривень.